17 мільйонів гривень із міського бюджету на потреби військових та правоохоронців Полтави. Таке рішення сьогодні прийняли депутати на позачерговій сесії міської ради, яку провели онлайн. Окрім цього, обранці проголосували за виплату премій понад 500 медпрацівникам, які допомагали постраждалим після обстрілу росіянами Інституту зв'язку 3 вересня. Також підтримали рішення про перейменування 3 вулиць, 4 провулків та парку обласного центру. Тепер у нас в громаді є вулиця героя Сергія Іваненко, перейменований провулок Крутий, провулок академіка Пасічника – перейменована в честь Володимира Черниша, вулиця Овочева перейменована в честь зведеного штурмового підрозділу «Одін», вулиця 8 березня тепер носитиме назву в честь нашого загиблого героя Руслана Онікієнка, провулок Германа Шахли, Олександра Горячевського і студентський парк, той, що біля Полтавської політехніки, в честь нашого героя Дмитра Юденка.